кроме Майев дома? А що з рибкою? Чого вона не рухається? Все ясно. Брудна вода. І рибці стало погано. Піду поміняю водичку. Єхо! О, треба погодувати мою рибку. А? Дивно, куди поділася моя рибка? І акваріума немає. Не хвилюйся, зараз у тебе буде чиста водичка. Єс! Спитаю Кицюмуру, може вона знає, де моя рибка? Алло! Привіт, Муру! Ти не знаєш, де моя рибка? Вона кудись зникла. Ні, бабу, я не знаю, де вона. Але можу допомогти тобі пошукати. О, єс! Ось, поглянь, рибки немає. Шукати її у воді. Ходім на озеро. Ходімо. Так краще. Давай побудирай. Може твоя рибка в озері? Я готовий. Хоч і трішки боюся. Oh, no. Щось тут моєї рибки не видно. Водичка чиста і рибка сита. На жаль, в озері моєї рибки немає. Не засмучуйся, бабу, я подарую тобі нову рибку. А зараз повертайся додому. Ну, добре. Бувай, рибко! Мій дім! О, моя рибка. Вона дома. Ура!